Вітаю, 8 година, подій наживо, та я їх ведуча Аліна Ященко розповім новини Донбасу. Від початку цієї доби противник зі стрілецької зброї обстріляв позиції українських військових у районах Павлополя. Втрат серед бійців Збройних сил немає, йдеться у повідомленні прес-центру Об'єднаних сил. У Краматорську 31 жовтня та 1 листопада пройде спецоперація з протидії диверсіям. Про це вчора розповів командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. Він порадив жителям ці два дні носити при собі паспорт, посвідчення водія та довідку про навчання. В разі небезпеки дзвонити в СБУ. Проведення антитерору – це абсолютно планова робота підлеглих сил і засобів, зокрема сил Служби безпеки України, які входять до складу Об'єднаних сил. Щоб бути готовими завжди відповідно відповісти адекватно, необхідно постійно тренуватися. Абсолютно немає ніякої мети, крім тренування і перевірка сил і засобів, які мають бути готові в ході відповідної терористичної загрози, якої на даний час немає. Просто тренування. Будуть зібрані відповідний оперативний штаб, який буде керувати силами і засобами по контролю над дорогами, над переміщенням. Це не буде, скажімо так, заважати громадянам і мешканцям, буде просто перевірка як органів управління, так і тих, хто діють на місцях. В Центрі надання адміністративних послуг Кремінської міської ради почали надавати послуги на дому. Сьогодні там запрацював мобільний кейс – обладнання, яке складається з ноутбуку, сканера, принтера, веб-камери, пристрою для зчитування інформації з ID-карток. Такий кейс розрахований на 5 годин автономної роботи. Як працює мобільний ЦНАП та які послуги надає, дивіться у наступних випусках. У Львові в прокат вийшов фільм «Гамбіт». Короткометражку зняли актори театру Заньковецької. Сюжет розповідає про батька-пенсіонера, який чекає сина з російсько-української війни. Життя – це як на дошці фігури, і нами ніби грають, і ми ніби не знаємо, куди нам ходити і що нам робити. Ми приймаємо якісь спонтанні рішення, розумові рішення, серцеві рішення, мається на увазі. І, власне, що в цьому фільмі наш персонаж несвідомо жертвує чимось. І яка це жертва? Глядач має собі обрати, яка це жертва. Чи одне, чи друге. Сценарій засновано на реальних подіях. Кошти, за які знімали фільм, зібрали на платформі «Спільнокошт». Зйомки відбувалися близько 5 днів на вулицях Львова. По наших розрахунках нам потрібно було 80 тисяч для створення, для втілення цього проєкту. Ми зібрали більше 50 тисяч, за що велике дякую нашим друзям, людям, які допомагали, долучалися, які, мабуть, теж не байдужі ці проблеми. І до погоди. На Донеччині метеорологи прогнозують ясну погоду, на небі не буде жодної хмаринки, температура повітря прогріється до плюс 20 градусів. На Луганщині без опадів ясно плюс 19. На цьому у мене все. Більше новин на нашому сайті та у Фейсбук. Бажаю вам натхнення і побачимось о 9:00.